Від серця до серця пропонуємо всім крокувати. Хто відчуває біль, бажаємо більше не відчувати. Ми не байдужі! Саме завдяки чуйності та небайдужості навколишніх вдається, якщо не врятувати, то бодай полегшити життя. Криворіжці стали активними учасниками всеукраїнської благодійної акції «Від серця до серця». Скриньки добра наповнювалися з початку року і до сьогодні. Лідери Криворізького гуманітарно-технічного ліцею номер 129 Довинцевського району звернулися до лідерів міської асоціації дитячих об'єднань нашого міста з проханням підтримати ініціативу та здійснити шефську адресну допомогу онкохворим дітям та людям, які потребують невідкладної медичної допомоги. Все це об'єднало майже 48 тисяч дітей, близько 6 тисяч батьків і майже 3 тисячі педагогів. Зібрано 306 тисяч 636 гривень, які будуть перераховані на рахунки 34 онкохворим дітям та одному педагогу. Ми проводили різноманітні акції, флешмоби, зустрічі з дітьми, проводили тренінги. Ну, все для того, щоб доносити до дітей важливі речі, котрі зараз не кожна дитина знає. Концерти, ігрові програми, ярмарки, аукціони, збір макулатури, лялькові вистави. Волонтери робили усе, що вміють, аби достукатися до кожного. Благодійна акція «Від серця до серця» започаткована ще у 2006 році і вже дала помітні результати. Адже кожна врятована дитина – це ще одне диво людського серця. Наша сім'я дуже благодарна колективу Криворізької педагогічної гімназії номер 24 за те, що нам оказали допомогу в зборі средств, денежних средств на операцію нашому дитину. У нашої дівчинки діагноз ДЦП, спастика нижніх конечностей, і їй дуже тяжело ходити. І потрібна була срочно зробити операцію. Нашій дівчинці намного вже краще, ми робили операцію в Києві. Ще, звісно, длительний у нас процес відновлення після операції, але в дальнейшем у нас очень большие перспективы. Она будет ходить хорошо, как и обычные детки. Діти з усіх районів міста довели, що чужого горя не буває. І ще багато разів доводитимуть. Адже скільки буде діток, яким потрібна допомога, стільки невтомні волонтери докладатимуть зусиль, аби допомогти.